В Івано-Франківську оберуть кращого вчителя християнської етики. Такий конкурс вперше організували у міському департаменті освіти і науки. Посадовці кажуть, подібні змагання щороку організовують для вчителів різних предметів. А от педагоги, які вчать людяності, часто залишаються поза увагою. Хочемо стимулювати викладачів, педагогів християнської етики певними преміями, певними такими подарунками. І вирішили провести такий конкурс, щоб дійсно найкращих педагогів християнської етики відзначити. Тому що це є важливо. Важливо, яким ми формуємо націю, на яких цінностях. А цінності є вічні, Бог і Україна. На учасників чекають три фахові випробування. Вчителі мають написати есе на духовно-моральну тематику, продемонструвати на майстер-класі вміння знаходити підхід до учнів і, що найважливіше, провести урок, який оцінить журі. Попередньо теми уроки жеребкуються. Всі конкурсанти в однакових умовах будуть мати рівно день для того, щоб підготуватися до проведення уроку. Урок оцінює фахове журі, яке має великий досвід в проведенні уроків, а також є авторами підручників, посібників якраз з викладання курсу основи християнської етики. Розкриє свої методи і форми роботи, завдяки яким він формує якраз здоров'я, духовне здоров'я нашої молоді. За звання кращого педагога змагаються 8 вчителів. Християнська етика, запевняють, справді важливий предмет, адже дозволяє формувати учнів моральні цінності ще з шкільних років. Цей предмет, направду, він розвиває ті добрі, хороші якості в учнях. І кожен вчитель християнської етики старається сформувати саме людей як особистість суто в моральних цінностях, християнських цінностях. Ми мусимо розуміти, що кожна людина – це є особистість. А якщо є особистість, значить кожна людина різниця характером. Звичайно, це є по-різному, але шукаються такі шляхи для того, щоб зацікавити дитину, щоб дати зрозуміти дитині, що саме Бог і його ціль дає нам можливість формувати цей світ саме в доброму руслі, в хорошому руслі. Триватиме конкурс до 12 лютого, тоді і визначать переможців. Троє найкращих вчителів християнської етики отримають грамоти та грошову винагороду. Тетяна Пасічник, Віталій Магалатій, телеканал 402.